Людмила Ришкова живе неподалік від скверу ліквідаторів аварії на ЧАЕС. За сприятливої погоди приходить помилуватися цвітінням сакур. Каже, подобається аромат квітів. Коли внуки були, то ми часто тут гуляли. А взагалі, я люблю ці місця. Я не знала, що це сакура. Дерево подобається своїм цвітінням. Подивіться, як це мило. Білосніжні, це ж краса просто. Я не відчуваю зараз запаху, тому що в масці. А взагалі, це дуже красиво. Дві алеї сакур тут висадили у квітні 2017-го. Подію присвятили Року Японії в Україні. Взяв участь у висадці і Євген Сандул. Каже, з тих пір його дерево виросло. Для мене особисто це є знаковою подією. Декілька років тому я посадив цю сакуру. Я бачу, як вона вже виросла, вона стала велика, квітуча. І мені дуже приємно приходити до цього парку. Японська культура для мене має великий, ну як для мене як керівника і для мене як самого спортсмена, який займається японськими бойовими іскусствами, сама культура, самі традиції для мене є важливими, цікавими. Галина Зиновьєва вивчає японську культуру. Розповіла, що символізує дерево та чому його так цінують у Східній Азії. В Японії сакура – це символ приходу весни. Хоча перші розквітають персики, і тоді празднують в Японії День дівчаток, але ж коли розквітає сакура, то вже таке свято для усіх. У ці дні, якщо є змога, то трудові колективи, як би у нас сказали раніше, виїжджають на природу милуватися сакурами. Навіть зараз, коли у світі таке лихо, і в Японії, і у нас єдине, що ми можемо чим себе намилуватися, це вийти на декілька хвилин і побачити квітучі дерева. Сакура – декоративне дерево під роду вишні. Воно не плодоносить. Сезон їхнього цвітіння випадає на квітень. В світі існує 16 видів сакур. Аби дерево прижилося у Миколаєві, особливих умов не потрібно, говорить Анастасія Чорнова, співробітниця кафедри рослинництва та садово-паркового господарства. Треба доглядати за ними та зволожувати ґрунт. На півдні тут що є для неї сприятливим? Те, що не дуже великі морози, тому що морози мінус 15 вона не переносить, якщо більше мінус 15, і може загинути ця рослина. Це є сприятливим для неї, так, на півдні України. Навіть ця зима вона доказала це, що у нас немає таких дуже великих так заморозків взимку. Потепління клімату йде, так, таким чином немає ожеледиці, немає морозів великих. А ось з нестачею вологи це є проблема для неї. Тому треба буде просто доглядати, гарно за неї так поливати, особливо в ті періоди, коли немає дощів. Висота сакур може коливатися від 8 до 20 метрів. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.